Чули перший вибух, недалеко було. Мала зреагувала дуже швидко, почала виріщати. Я забігла в палату, всі сказали, підвал спускатися. І її схватила на коридор, і якраз отримала другий удар. Потім нам допомогли спуститися вниз, а тепер друга тривога. Ти занесли, допомогли мені занести в підвал. Я не могла подумати, що таке може бути, що можуть бути прильоти в лікарню, там, де хворі дітки. Це дуже, дуже важко описати словами. Приліт ракети з терористичної організації, яка має назву Російська Федерація, в заклад охорони здоров'я. Це найбільша національна клініка дитяча «Охматдит». Безпосередньо перед нами токсикологічний корпус, в якому надавали допомогу тим, хто потребує штучної енергії і не може жити без цього, на діаліз. Тут пошкоджені реанімаційні, пошкоджені операційні, пошкоджені онкологічні відділення, в яких були чисті кімнати, які мали певне повітря, і окремий корпус, який також був працював, от ми бачимо, все пошкоджено. Так. Сам момент отримача. Зараз. Дивлюсь. Тут різана рана, тут невелика. Приїхав на торгову точку вигружати товар, точка була закрита. І якраз прямий прильот в будівлю був. І все почало розлітатися, я заховався, як тільки міг. Ну, трохи посікло. Успів заховати трохи, звісно, але чудом уцілів.